Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі оглядів телепередач телеклуб Оксани Гетьман. І зараз ми поговоримо не просто про гіпершоу «Маска» на телеканалі «Україна», а про фінал. Так, у мене є анонс на фінал. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Як завжди, спочатку розглянемо одяг суддів. Дзідзі в халаті, Настя взагалі в якомусь такому простенькому, тільки рукава дивні, а так блузочка, брючки. В принципі, це був такий стиль, як ми так в школу ходили. Ну, діти 90-х, дівчата 90-х. І лише Оля у дивному такому золотому комбінезоні, типу кіношного, інопланетного, ну таке щось. В фіналі виступатимуть не лише маски, а це буде такий гала-концерт з виступаючих, з тих, хто вже виступав. А переможе сонце, тому що це буде найцікавіше. І під нею буде Злата Огнєвіч. Так, я знаю, що хорошу книжку робить фінал, хороше шоу теж. Тут не дуже хорошо, тому що ми вже знаємо, що Злата Огнєвіч була під вороном. І якого драстя вона буде під ще одною маскою, ну, не дуже красиво. Має бути несподіваний фінал. Глядачам треба дати те, що вони хочуть, але іншим способом. Як на мене, цей варіант не вдався. Робити Злату Огнєвіч у двох масках. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска подобається вам більше за все.